8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Поросяник. Доброго ранку. Унаслідок ворожих обстрілів на Донбасі минулої доби поранено 2 військових, один із них у тяжкому стані. Супротивник 13 разів атакував позиції українських захисників. Вороги далі застосовують заборонену зброю, зокрема біля Пісків, Красногорівки та Водяного накривав вогнем із мінометів великих калібрів. А неподалік Новоолександрівки та Старогнатівки із гранатометів і кулеметів. Противник порушив мінські домовленості, відкрив вогонь з артилерійських систем калібру 122 і 152 мм по позиціям. Радіус влучення приблизно 100 метрів, 100 метрів бив щільно, обстріл був спланований, тому що на протязі тижнів постійно проводив аеророзвідку, від одного до двох безпілотників постійно пролітали на цій території, тобто проводили розвідку. Снарядів приблизно від 25 до 35. У прифронтовій Попасній приймають гуманітарну допомогу. Речі, необхідні для лікарень та шкіл, передали українцям Нідерланди. Загалом вантаж на 10 тонн – це і одяг та дитячі іграшки для нужденних сімей, і дошки та парти для учнів, а ще спеціальні медичні ліжка та умивальники. Ми вибрали наших реципієнтів, отримувачів цієї гуманітарної допомоги. Я вже сказав, у нас список більше 500-600 людей, які безпосередньо цю допомогу особисто отримають. Це соціально незахищені і діти, і старше покоління. У нас представлено від громади Гірської і громади Попаснянської дитячі садочки, 2 або 3 від кожної громади школи, центр соціальних послуг, той і тут, і лікарня наша. Наша громада українська, вона співпрацює також з благодійними організаціями нідерландськими. Я надіюсь, що це не перша, скажімо так, не перша допомога. І ми будемо надалі працювати і допомагати, і співпрацювати. На Житомирщині в убивстві підлітка поліція підозрює неповнолітню дівчину. Тіло 14-річного жителя селища Сингаїв із ножовими пораненнями знайшли напередодні у руїнах старого будинку. На місці події та в оселі підозрюваної виявили докази її причетності до злочину. Дівчину затримали, поліція шукає ймовірних співучасників цього вбивства. У селі Фонтанка біля Одеси хлопець стріляв з автомата просто посеред вулиці. Приголомшені перехожі викликали поліцію. Встановлено, що подія сталася на весіллі. Один із гостей кілька разів пальнув у повітря. Ніхто не постраждав. Наразі 22-річний правопорушник затриманий. Зброю вилучили, направили на експертизу. За озброєне хуліганство чоловікові загрожує до 7 років позбавлення волі. 547 заражень ковідом зафіксували в Україні минулої доби. Найбільше випадків у Києві та області, на Одещині, Донеччині і Дніпропетровщині. 25 людей померли, ошпиталили 500 хворих, майже 800 пацієнтів одужали. За весь час епідемії коронавірусом інфікувалося 2 мільйони 240 тисяч українців, приблизно стільки ж вакцинувалися. Рада ЄС пропонує скасувати карантинні обмеження для в'їзду українців в Євросоюз. Наша держава потрапила до так званого «зеленого списку країн», для якого радять відновити допандемічні правила перетину кордону. Про це повідомляє МЗС на своїй сторінці у Фейсбуці. Зокрема, мандрівникам не потрібні будуть довідки про вакцинацію чи ПЛР-тести, але це лише рекомендація. І кожна з країн ЄС сама вирішуватиме, чи дослухатися до неї. Робота або щеплення. Слідом за Італією, Франція та Греція запроваджують обов'язкову вакцинацію проти ковіду для медиків. А в Німеччині закликають імунізувати всіх учителів і вихователів. Мовляв, це необхідно, щоб стримати поширення дельта-штаму і не допустити 4-ї хвилі пандемії. Більше розкаже Тетяна Логунова. Вакцинуйся або не зможеш працювати. Такий ультиматум президент Франції Еммануель Макрон висунув медичним працівникам і співробітникам будинків опіки у спеціальному телевізійному зверненні до нації. І назвав дедлайн – щеплення треба зробити до 15 вересня. Для медиків та інших співробітників лікарень, клінік, будинків опіки й догляду, для волонтерів, які працюють у тісному контакті з людьми похилого віку або тими, хто належить до групи ризику, вакцинація стане обов'язковою. Я усвідомлюю, про що вас прошу, і знаю, що ви готові виконати це зобов'язання. Виступ Макрона сподобався не всім. Вакцинуватися люди не проти, але хочуть робити це добровільно.
На жаль, мені доведеться робити щеплення проти власної волі тільки тому, що я люблю свою роботу. Трохи соромно вакцинуватися в такий спосіб. Особисто мені пощастило, я вже вакцинована, але багато моїх колег, адміністративних співробітників лікарні, думають, що тепер робити. Складна ситуація. Робити вакцинацію обов'язковою для всіх жителів країни президент поки що не планує. Хоча вже незабаром, без відповідної довідки чи негативного тесту на коронавірус, французів не пускатимуть, наприклад, на концерти та в літаки. Із 21 липня, щоб відвідати парк розваг, концерт, фестиваль чи виставу, потрібно буде показати негативний тест або паспорт вакцинації. Це стосується всіх французів, старших за 12 років. Із серпня аналогічні правила почнуть діяти для кафе, ресторанів, торговельних центрів, літаків і потягів. Не переливки незабаром буде і невакцинованим грекам. Уряд країни вирішив заборонити людям, які ще не наважилися на щеплення, відвідувати кіно, кафе та ресторани. І теж запровадив обов'язкову вакцинацію для всіх співробітників сфери охорони здоров'я та будинків опіки. Імунізуватися вони повинні до вересня. Про обов'язковість вакцинації для представників певних професій дискутують і в Німеччині. Щоправда, експерти пропонують зобов'язати робити щеплення вчителів та вихователів. Утім, уряд Ангели Меркель поки що не готовий йти на такий радикальний крок. Канцлерка вже заявила, вона покладається на свідомість громадян, які зацікавлені в тому, аби якомога швидше подолати пандемію. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу Інтер. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель сьогодні зустрінеться з американським президентом Джо Байденом. Це останній офіційний візит Меркель до США. Восени завершується її 16-річний термін роботи на посаді очільниці уряду. Програму візиту не розголошують, але відомо, що говоритимуть і про Україну. У Вашингтоні сподіваються на поступки Берліна щодо Північного потоку-2, а саме щодо збереження транзиту газу з Росії до ЄС через територію нашої держави. У Південно-Африканській республіці масові протести й безлади. У сутичках між правоохоронцями і протестувальниками загинули понад 70 людей. Зокрема, 15-річний хлопець, якого застрелили під час грабунків у Йоганнесбурзі. Найгарячіше у провінції Квазулу-Натал. Тамтешні мітингувальники жбурляли в силовиків каміння. Поліція застосувала проти них гумові кулі. Нагадаю, безлади у ПАР тривають із понеділка. Причиною став арешт екс-президента Джейкоба Зуми. Чотири опозиційні телеканали Грузії на 24 години припинили мовлення на знак протесту проти насильства щодо журналістів. Керівники телекомпанії вимагають від влади розслідувати причини смерті телеоператора Олександра Глашкараву і покарати винуватців. Чоловіка жорстоко побили минулого тижня під час прайду у Тбілісі. У вівторок його поховали. Серед вимог також відставка керівника уряду Іраклія Гарібашвілі. Без коментарів. Саме так російські спортсмени, які прямують на Олімпійські ігри до Токіо, мають відповідати на незручні запитання журналістів. Інструкцію, як говорити з медійниками, напередодні отримали всі атлети в РФ. Їм також рекомендують казати, що вони ніколи не вживали допінгів і не говорити про санкції. Росія надалі виступатиме на іграх під прапором Олімпійського комітету, а в разі перемоги її атлетів лунатиме не гімн, а класична музика. Нові правила нагородження призерів запровадять на Олімпіаді в Токіо через коронавірус. Традиційно відзнаки переможцям вручають члени Міжнародного олімпійського комітету або інші спортивні чиновники. Втім, нині медалі спортсменам подадуть на таці, а вони самі мають надягти нагороду собі на шию. Крім того, заборонять рукостискання і обійми. Літні Олімпійські ігри у Токіо відбудуться з 23 липня по 8 серпня. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі.